Смажені смаколики на відкритому вогнищі. У театральному сквері триває новорічний ярмарок. Кухарі готують шашлики, плов та глінтвейн на дровах. Чи безпечна така кулінарія у центрі міста – спеціальний репортаж програми. Випити чаю, кави або глінтвейну, скуштувати шашлик чи плов, придбати прикраси хендмейд та танцювати. На ярмарок маріупольці приходять переважно ввечері. Олена запевняє, містяни полюбляють вуличну їжу. Це шашлики, або ж шаурма, от глінтвейн, наприклад, теж вход йде. Сама ж дівчина вирішила скуштувати млинців. Блини у нас з ветчиною, сиром і соусом, з м'ясом і соусом, ага. Со сгущенкою. Ну ви спробуйте і скажете. Дем'ян – кухар з 10-річним стажем, а ще професійний коваль. Розповідає, печі, на яких готує, викував власноруч. В їх безпечності впевнений. Во-первых, огонь горит внутри, это раз. Во-вторых, внутри печки стоит два пламя-гасителя, и третий стоит наверху. Все думают, что это типа крыша трубы, но на самом деле это не крыша, это пламя-гаситель. Когда, если искры вылетают, ну, с печки, она бьется об него и тухнет. У Донецькій і Луганській областях вже 4 роки діє мораторій на перевірки об'єктів бізнесу, розповідають рятувальники. Тому маріупольський ярмарок вогнеборці не інспектуватимуть. Нагадують основні правила пожежної безпеки під час масових гулянь. Наявність вогнегасників, відповідно, вони повинні вміти користуватися їм. В Маріуполі не зафіксовано випадків пожеж під час здійснення громадських заходів. Нагадаємо, у суботу, 22 грудня, на Різдвяному ярмарку у центрі Львова сталася пожежа. Вибухнув газовий балон. Внаслідок постраждали 5 осіб. Маріупольські підприємці запевняють, газ у ярмаркових хатинках не використовують та дотримуються правил пожежної безпеки. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».